Спортивно-оздоровча база у Недайводі вже не перший рік приймає у себе кращих кікбоксерів України. Цього разу навчально-тренувальні збори були присвячені підготовці бійців до других всесвітніх ігор та нового спортивного сезону. Всього 45 кікбоксерів з усіх куточків країни. У програмі зборів – техніко-тактична підготовка, багатокілометрові кроси, плавання та робота на тренажерах. Прикладаємо максимум зусиль для того, щоб досягти високої підготовки і прекрасно виступити на цих соревнованнях. У складі тренерського складу національної збірної колишній вихованець «Барсу» Іван Зінченко. За функціональною підготовкою спортсменів слідкують ще кілька досвідчених спеціалістів, серед яких Ахмед Ахмедов. Є, звісно, маленькі недоработки, над которыми постоянний тренерський совет сьогодні під руководством Володимира Михайловича працюємо, вносимо корективи і в плані бази підготовительної умови просто прекрасні. Майбутніх учасників всесвітніх ігор на базі п'ятеро. Це криворіжці Юрій Перетядько та Арфан Сананзаде, а також Віталій Дубина та Роман Головатюк. До речі, ці престижні змагання пройдуть уже за тиждень у Польщі. Ліцензійні путівки на ігри п'ятірка здобула на останньому чемпіонаті Європи з кікбоксингу. Підготовка йде нормально. Перший тиждень у нас був такий більш напружений. Зараз йде на спад, швидкісні тренування, ну все в нормі. Все йде, проходить отлично. Спасибо тренерському составу. Все на вищому рівні. Тобто створені для нас всі умови, щоб стати першими. Серед тих, хто захищатиме честь української збірної в Польщі, є і представниця слабкої статі. Ми не перший рік сюди приїжджаємо і готуємося до найвідповідальнішим змаганням, турнірам міжнародним. І після того, як ми проходимо збори, ну, іменно на цій базі, ми показуємо високі результати. Відновленню та добрій підготовці спортсменів якнайкраще сприяють чисте повітря, смачна їжа та відмінна організація дозвілля.